Сьогодні депутати Верховної Ради підтримали звернення до Ради національної безпеки та оборони України про застосування персональних спеціальних економічних санкцій щодо деяких ЗМІ, включаючи телеканали 112 Україна і News One. За проголосували 229 народних обранців. Давайте послухаємо, що з цього приводу заявила представник президента у Верховній Раді Ірина Луценко. Пряма мова Ірини Луценко. Багато українців висловлюють думку про те, що пропаганда Кремля, так звана Раша російська, на сьогоднішній день дуже активно проявляється власне на цих двох каналах. Тому це прямий обов'язок кожного депутата контролювати і захищати суверенітет України. Секретар РНБО Олександр Турчинов вже відреагував на це звернення. Він сказав, що досі не отримав постанову парламента щодо телеканалів 112 Україна та News One. Однак він додав, як тільки постанова нам надійде з парламенту, не бачу проблем, щоб оперативно розглянути це питання. Я дивився, хто голосував. Ви також голосували за це звернення? Я навіть пропонував. Ви пропонували, так, це звернення. Однак цілий день обговорюю також в соцмережах. Це просто політика, тому що якби правового наслідку ніякого немає. Тобто парламент, він не має за законодавством України звертатися. Наприклад, є Нацрада, говорили медіаексперти, яка може відслідковувати контент і подавати до суду. І от я читав, наприклад, представників з Інституту масової інформації, вони сказали, що все це може закінчитися великим пшиком. Національна рада з питань телебачення та радіомовлення справді існує для того, щоб контролювати виконання законодавства всіма телеканалами. Одна з вимог, яка є до кожного телеканалу, включно з вашим, це прозорість власності. Телеканал 112 записаний, якщо я не помиляюся, на якогось продавця старих машин в Німеччині. Його прізвище Кац. Телеканал News One теж записаний явно на підставну людину. Їхніми власниками визнають або вважаються Віктор Медведчук і Андрій Портнов, який сам про це відкрито заявляв. А насправді, я думаю, що за обома стоїть Кремль, як персонажами, так і телеканалами. Я погоджуюся, що це Національної ради з питань телебачення і радіомовлення справа. І моя велика претензія до них, що вони цим не займаються. Ми були змушені піти на цей крок саме через це. Я вважаю пропаганду, особливо телевізійну пропаганду з Кремля, найстрашнішою зброєю проти України в нашій війні за нашу незалежність з Російською Федерацією. І там, де російські телеканали були особливо популярні, там росіянам вдалося захопити нашу землю, розпалити вогонь війни. Це Крим і Донецьк з Луганськом. Я думаю, що це урок, який ми маємо вивчити. Якщо ми дозволятимемо Росії промивати мізки нашим людям, далі буде нова кров, нові спалахи війни в місцях і містах, які сьогодні є мирними і спокійними. Тому я голосував за це рішення, я виступив один з його співавторів. Насправді ми отримали петицію, більше ніж 25 тисяч громадян підписалися, щоб ми це зробили. І я вважаю, що це адекватне рішення парламенту. Ми пропонуємо забрати ліцензії у цих телеканалів, арештувати майно компаній, які утворили це мовлення, в рамках процедури санкцій. Насправді, за законодавством, санкції Раді нацбезпеки і оборони можуть пропонувати президент, уряд, Служба безпеки і парламент. Чому це не робить Служба безпеки, президент і уряд? Це до них запитання, дуже болюче насправді. Але ми це мали зробити, і я дуже радий, що це зроблено. Ясно, що, як в більшості політичних рішень, є багато інтересів. Я думаю, що сторона Петра Порошенка зараз хоче торгуватися з тими самими представниками Москви, що ми вас закриємо, якщо ви не зробите це. Ясно, що можуть бути інші інтереси. Але я в таких голосуваннях завжди керуюся запитанням, чи це
корисне для країни, чи це нанесе їй шкоду. Я впевнений, що російську пропаганду треба обмежувати в будь-який спосіб. І, до речі, Європа, яка є місцем надзвичайно високої толерантності і визнання свободи медіа, свободи слова, свободи думки як суперцінностей, вона йде на заборону російських медіа. Я скажу більше, я знайомий з посадовцями Єврокомісії, які відповідають за розробку цілої системи протидії російській пропаганді. Це отрута, це смертельна отрута навіть для успішної і дорослої Європи, не говорячи про нашу державу, де ми тільки утверджуємо незалежність. Повторюся, я вважаю це рішення обов'язковим, необхідним, і добре, що воно сьогодні прийнято.